Ніч простою, а я сестрою, всю ніч простою, не та розмова, що із тобою. А я сестрою, всю ніч простою, не та розмова, що із тобою. Не та розмова, не ті слова, не та розмова. Чорні брова, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорні брова. Можете залишити тут віночки до вечора або забрати з собою, адже обов'язково, коли прийде час, ми їх кинемо до води. А ще, дівчата, щоб ви знали, вінко плетене в Україні, мали віночок символізував сонце, котре сходить, також це символ слави, влади, святості, мудрості, особливості, молодості та дівоцтва. Вінко плетене виключно дівоча чи жіноча справа. Магічна роль вінка дуже потужна. І недаремно дівчата співали: заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на здоров'я, на милого вроду. Крім того, плітали дуже багато рослин, їх мало бути 12. Любисток символізував здоров'я, злагоду, привертав любов дівчини до хлопця. Материнка символізувала материнську любов. Волошки – символом хлоп'ячої краси і доброти, дівчатої скромності та ніжності. Деревій був символом нескореності, а безсмертних – символ безсмертя людської душі. Плітали також дівчата і хміл, хміль, який вважався символом родючості. Червоні маки означали красу і молодість та їх скороминучість, а також були захистом від усякого зла. Вплітали дівчата так само і лілею, яка символізувала дівочі чари, чистоту та цноту. Крім того, вишукували дівчата і троянди, які символізували доброзичливість, а також достаток. Червона ружа – дівоча краса. Ну і, звісно, дівчата не забували про квітку папороті або самі листя папороті, які привертали та причаровували хлопців. Обов'язково вплітали дівчата і квіти калини, які символізували жіночу вірність. Ну, але крім того, що сплітали віночки самі дівчата, як я вже сказала, дітям допомагали плести віночки їхні батьки. Ну, але не могли стояти перед чарами купальської ночі і русалки, які виходили на берег щастя долі і собі шукати. Устав. Не віниться, ми ніколи не були. Купали, це ще наше свято. Дядечко любий, грають музики. Ну, що ще за свято без музики? Мою роже. Дякую.
Молодці. Ніхто ніде не розходиться, танцюємо далі. Відпочинкового комплексу Раковець. Як ви вважаєте, вам повезло чи не повезло? Мені теж повезло. І я вам співаю, як мені повезло, коли я сюди йшов у траві і знайшов. Поїхали! Та-та-та. Хвилиночку уваги, невеличке оголошення. Ми не повинні забувати, що зараз ми ще перебуваємо в зоні дистанційного карантину і необхідно все-таки дотримуватися правил безпеки під час карантину і просимо дотримуватись певних дистанцій і дотримуватися один від одного на півтора метра. Все, поїхали один від одного на півтора метра і танцюємо в зоні безпечного карантину. Поїхали. Так, ми чекаємо. Знайшли якраз, поміряли метр, півтора метра, один від одного. Можна ми на метр? Можна. Нам дозволили на метр, не на півтора. Ну, все ж таки, правила є правила. Маски ми не будемо одягати. Ми на півтора метра, ми на свіжому повітрі. І поїхали. Я знайшов 100 гривнів у траві, тільки що. Оу, оу, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було, дівчата. Оу, оу, але знаєте що? З того часу в мене я по маску пішов на місці. Оу, оу, але знаєте що? Просто треба дуже сильно вірити в то. І, оу, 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 а молодці, ай, молодці! Це найкращий день, тому що ти моя! Hey!
мою. Це найкращий день мого життя, і назад не треба порося. Я люблю тебе, як наречен, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передай, що дай їй все. Я тебе люблю, я кохаю, я. Це найкращий день, тому що ти моя. Далеко, ой, смереко, розкажи мені, смереко.
що вам тікати все далеко, царина моя смерико. Ой, смерико, брат, скажи мені, смерико, що вам тікати все далеко, царина моя смерико. Іди, мила, до серця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Іще раз, ой, смерико, розкажи мені, смерико, чом ти так ростеш далеко, царина моя, смерико. Ой, смерико, розкажи мені, смерико, чом ти так ростеш далеко, я смерико. Гарно є бринські колишки за ручки. Парень, як сьогодні, бо завтра того не буде. Журавлі вже прилетіли, а свою дівчину Любу ми з тобою не зустріли. Ой, смерико, розкажи мені, смерико, чом ти так росте далеко, царина моя, смерико. Ой, смерико, розкажи мені, смерико, Маряну також треба спалити. Зараз робимо все, що належить. Зараз. Це слава, це спалимо. Yeah.
повторювати, правда? Значить так. Дуже файно, воно звучить тако. Йой! Як то файно, правда? Йой! Йой! А ну, дівчата, 3-4, дуже файно! Йой! От, як це є, як то файно? Як то файно? Тепер. Крайнє здивування. Воно звучить тако. Йой! І тепер пробуємо всі. А ну, 3-4, крайнє здивування. Йой! Молодці, дівчата, дуже файно. Тепер болить. Коли болить, то ми кажемо тако. Йой. Коли чоловік приходить з роботи, а ти тако зразу заходиш в хату, то кажеш йой. І чоловік уже розуміє, що сьогодні ніц не буде, бо в тебе сьогодні щось болить. А ну, дівчата, 3-4, болить. Йой. Прекрасно. Якщо кожен день, то треба, не знаю, треба дуже чоловік. Діагноз. Треба міняти чоловіка. Якщо кожен день, то дуже хвора. Дуже хвора, так. Бо коли дуже хвора, то каже тако. Йой. То коли йойкаєш тако, то тебе вже навіть діти не рухають, не то що чоловік. Ще є таке, то дуже важливо в наших краях, в нашій місцевості. Люди добрі, хата горить, поможіть тушити. Воно звучить тако. Йой! Вихлюйся микрофон, Пояснюю, чого тут так треба. Пояснюю. Ми живемо в горах живемо. І то може бути також, що твоя хата стоїть на одній горі, сусідська тамо на другій, ще одного сусіда на третій, і ще одного тамо на четвертій. А то є гори. То буває не раз, що того мережевого покриття немає. І коли в тебе, не дай Боже, щось таке сталося, то ти виходиш на гору і тако кричиш йой, щоб почули сусіди і збіглися тушити. Зазвичай, поки сусіди добіжать, то хата вже давно згоріла, бо то подумайно, з одної гори на другу, правда? Але зате в тебе тепер є файна репутація, бо ти змогла найойкати так, що тобі збіглися сусіди, почули і збіглися. І коли ти вже йдеш в неділю до церкви селом, то всі вже так дуже шанобливо кланяються, кажуть «Слава Ісусу Христу!». А ти така йдеш, навіть не кланяєшся, але всім навіки, слава Богу, бо в тебе репутація, бо ти є файна господиня, розуміла найойка. Ти хочеш без хати, зато з репутацією, правда? Тому, дівчата, хлопці, ви вже тепер знаєте, чого жінки йойкають, щоб ви собі не будували ілюзії з приводу того, що ваша жінка йойкає, то їй значить добре. Ні, треба було уважно слухати і запам'ятовувати. Дівчата, молодці, аплодисменти нам!